17 січня близько 22:30 Збройні сили РФ завдали ракетного удару по місту Чугуїв на Харківщині. Пошкоджено будівлі школи. За інформацією Харківської обласної прокуратури, на жаль, загинула 61-річна жінка, яка працювала оператором котельні у цьому навчальному закладі. Отримали травми жінка 45 років та 63-річний чоловік. Ще одна 82-річна жінка зазнала гострої реакції на стрес. Медики надали допомогу всім постраждалим. Відомо, що ворог атакував місто двома ракетами типу С-300 з території Білгородської області РФ.